Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. З нами зараз на зв'язку Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. І отже, така картина олією, Путін і воєнкори. Ну, вони пропагандонів називають воєнкорами, так? Тобто, так, щось схоже на ходаки у Леніна. Все, знаєте, так виглядає, що у Путіна насправді все так погано, що він влаштовує такі публічні звітно-виборчі конференції, щоб, ну, якби приободрить свій народ. Ось така асоціація із тим, що відбувалося за комуністичних часів. До речі, коли Путін служив в Комітеті Государственной Безопасности. А ось такі картини олією. Навіщо росіянам потрібні? І Путіну, зокрема. Знаєте, там, по-перше, показати, що Путін готовий про щось говорити. Але мені здається, тут є ще один нюанс, бо так звані воєнкори, вони досить часто в своїх телеграм-каналах, дуже популярних, до речі, серед росіян, вони пишуть не тільки хвалебні оди Путіну, а і дуже часто критикують. Більше того, періодично їх симпатії і їх риторика, вона більше збігається з риторикою Пригожина. І мені здається, це спроба їх приручити і, власне кажучи, трохи пригальмувати, особливо на тлі ситуації з українським наступом. Бо пишуть ці воєнкори різне. І, власне кажучи, досить часто, теж повторюся, неприємне для Путіна і його команди. І тому, власне кажучи, для того і збирали. Для того, щоб їх трохи приручити, щоб донести якісь меседжі. Хоча, знаєте, власне кажучи, нічого нового не було сказано. Абсолютно. І навіть такі майже беззубі, але несподівані запитання до Путіна, вони б фактично його відправили в ступор. Тому я тут погоджуюсь з вашою попередньою фразою про те, що треба вивчати ворога і дивитися, як він відповідає. Власне кажучи, Путін, вочевидь, живе в своєму якомусь відірваному від реальності світові, де йому на стіл кладуть звіти, які, ну, м'яко кажучи, розбігаються з реальністю і навіть історію, яку фактично йому намагалися донести у дуже м'якій формі зет-пропагандісти. Тобто це така відбувається, як би сказати, синхронізація налаштувань, так? Щоб розуміли, про що говорити і про що писати. От є під час всіх цих подібних зустрічей, так, відбуваються трагікомічні ситуації. Ну, наприклад, коли Путін із здивованим обличчям говорить: А зачем обстрілювати гражданську інфраструктуру? От гражданські об'єкти, говорить, зачем обстрілювати? Це ж не несе ніякої воєнної цінності. Да? От, перед нами стоїть диктатор, який синхронно, ну давайте так от хронологічно згадаємо, що в ці дні відбувалося. Значить так, нічний обстріл Києва, всі російські ракети були збиті, тому, на щастя, ніхто не постраждав. Але в Кривому Розі вони вліпили по житловому будинку. На сьогодні там 12 вбитих російською армією мирних людей, які просто вночі спали, нікого не чіпали. Та навіть не писали жодних повідомлень в Фейсбуці. І я вже не кажу про десятки поранених людей. Сьогодні вночі Одеса, удар по Одесі, знову по цивільним кварталам, до речі, по дуже такій якісній сучасній архітектурі Одеси удар. І Краматорськ, знову Краматорськ. І от перед вами стоїть тварина, політична тварина, яка дивується тому і каже, а зачем стріляти по гражданській інфраструктурі? А з одного боку Путін сам себе документує, так? Але водночас, як ви відповідаєте на питання, а чому основною політикою, ну, скажімо так, одним з основних напрямків дій російської армії в Україні стали обстріли цивільних об'єктів. Яка головна мета Путіна? Ну, власне кажучи, мені здається, тут немає жодної таємниці. Це, знаєте, стратегія і дії терориста. Що терорист має зробити? Він має нести, сіяти жах. Він має
кошмарити якраз звичайних мирних людей для того, щоб вони боялися, для того, щоб вони, ну, фактично, я думаю, за думкою в Кремлі, що люди, які постійно потрапляють під удари, вони будуть вимагати від свого уряду, від свого президента невідкладно, миттєво припинити війну, піти на мирні переговори і так далі. І, власне кажучи, мені здається, от все це вкладається в ту дуже примітивну логіку, якою керуються в Кремлі. Я, знаєте, я б навіть попросив би наших художників, ну, намалювати таку картину про те, як доблесна російська армія убиває крилатою ракетою двохлітнього дитинка. Ну, так, щоб задокументувати те, що відбувається зараз в наші часи. Скажіть, будь ласка, оці так звані воєнкори, російські пропагандисти, вони розуміють, що як співучасники воєнного злочину, вони сядуть усі, хто доживе? Ви знаєте, хтось розуміє, хтось не розуміє. Тут, власне кажучи, мені здається, топові пропагандисти, типу Соловйова, Сіманьян, вони вже досить точно знають, до чого все йде. Бо їх заклики і, знаєте, погрози, що, мовляв, кожен росіянин буде відповідати і так далі. Але прецеденти є, на щастя, і не тільки Нюрнберзький процес, де пропагандисти теж сиділи разом із іншими представниками режиму, а й, наприклад, автори геноциду в Руанді на лаві підсудних своє місце зайняли і пропагандисти, які фактично розпалювали геноцид, які закликали до нього. І тому навіть сучасний світ має абсолютно всі прецеденти для того, щоб посадити на лаву підсудних пропагандистів. А коли Путін починає перейматися втратами української армії, та це теж так протиприродно виглядає, коли він досить довго розмірковує, щось говорить про санітарні втрати. Яку мету він переслідує? Він же розуміє, що, ну, по-перше, в Україні йому, ну, практично ніхто не повірить, це по-перше, так? А по-друге, ну, це точно не зупинить український наступ. Якою є мета таких переймів? Ви знаєте, просто, знову ж таки, по-перше, він зустрічався з воєнкорами, які все ж таки приблизно знають рівень втрат росіян на війні, оскільки вони бувають на передовій. По-друге, втрати росіян в цій війні, вони вже настільки великі, що приховати це досить важко. І, власне кажучи, деякі республіки в Російській Федерації, вони взагалі припинили друкувати некрологи. Наприклад, Хакасія. Бо це вже, знаєте, виходить за рамки от всіх цих пропагандистських заяв про те, що малою кров'ю, могучим ударом на чужої території, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому, мені здається, це скоріше такий посил якраз в бік росіян, що, мовляв, так, втрати є, але ворог несе набагато страшніші втрати. Ну і, власне кажучи, те, що в Росії ніколи не шкодували своїх солдат, це теж загальновідомий історичний факт. І мова йде не тільки про радянські часи. А на вашу думку, після згаданих вже ударів, це ми говоримо просто так хронологічно, просто про події останніх годин по українським містам. А на цей момент світ вже вийшов із стану такої інформаційної прострації і коми після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Коли звучало це все, що, ну, ми не знаємо, хто там і все. Ну, реально, слухайте, реально просто стан інформаційної прострації на тлі обстрілів і підривів української інфраструктури, що не викликає сумнівів, мені здається, ні у кого, тому що супутникова розвідка, вона ж працює, вона передає на стіл, керівникам урядів вже кладуть доповіді із фотофіксацією, із відеофіксацією того, що відбувається. Я думаю, що виходить, і дійсно, знаєте, я абсолютно погоджуюся з вашим висновком, що в прострації, в шоці, бо, власне кажучи, це, ну, за своїми наслідками, це фактично
застосування зброї масового знищення в Україні. І світ вже почав, по-перше, надавати докази, факти в засобах масової інформації про те, що, наприклад, в Норвегії зафіксували вибух сейсмологи на Каховський ГЕС. Ну, власне кажучи, це підриває взагалі всі заяви рашистів про те, що, мовляв, це наслідок удару хаймарсів чи обстрілу снарядами, бо, ну, будемо чесними, вибух від снаряда не зафіксує станція в Норвегії. Вочевидь, це була закладена вибухівка, причому в дуже великій-великій кількості. Знову ж таки, про супутники в пресі вже написали про те, що і супутники зафіксували вибух. І, власне кажучи, західні лідери, наприклад, Олаф Шольц, він одразу ж заявив про те, що це відповідає Росія. І, власне кажучи, вибух на греблі, він абсолютно вкладається в логіку і того, як воює Росія. Воює проти цивільної інфраструктури. І, власне кажучи, знаєте, однією, мені здається, з причин, чому росіяни винесли греблю, бо вони хочуть знову-таки лякати світ. Вони хочуть показати, наскільки вони неадекватні, і тому не дарма, от буквально вчора з'явилася стаття сумновідомого політолога Караганова, який закликає вдарити по Європі ядерною зброєю. І от, мовляв, ми настільки довбануті, що, мовляв, ви маєте змиритися і піти нам на поступки. Хоча, насправді, мені здається, вони тут грають навпаки. Бо коли світ бачить, що вони дійсно неадекватні, то краще з ними не домовлятися, а вже остаточно поставити крапку на цьому режимі. Але, знаєте, це я не знав про цю заяву Караганова, але мені здається, це дуже гарна, дуже якісна заява, тому що синхронно в ці дні починаються навчання бойової авіації країн НАТО. Зрозуміло, що бойова авіація працює в комплексі із системами протиповітряної і протиракетної оборони. І мені здається, це призводить до більшої підготовленості країн Альянсу, до того, щоб бути готовими, принаймні, збивати все, що летить з Росії, навіть включно з ядерними зарядами, якщо, не дай Боже, таке станеться, безпосередньо над територією союзного государства Росія-Білорусь. Чому я Білорусь згадав? Ну, тому що Лукашенко ж планує розгорнути тактичну ядерну зброю на території Білорусі. І мені здається, що це відпрацювання мережевої війни в повітрі, воно послабить позиції росіян навіть в плані такої риторики, так? В плані залякування. Тому що чим більше підготовленості є з боку країн Альянсу, тим якби це стабільніше впливає на ситуацію. Так що, я думаю, Караганов зробив непогану заяву. Хай чують і бачать, з ким мають справу. Я не думаю, що зараз цим когось можна налякати. А в контексті того... Я от хочу додати до ваших слів, бо так співпало, це навіть не заява, це велика стаття з претензією на програмну. Але от фактично так співпала ця стаття і нова концепція безпеки, національної безпеки ФРН, де чітко зазначено, що головною загрозою для Німеччини є Росія. Власне кажучи, вони до цього довго йшли. Я маю на увазі росіян, що навіть ФРН визначила як головну загрозу Росії. І, власне кажучи, в чому тут є великий бонус і плюс, що коли такі документи з'являються, це не ситуативно, це не роки. Це означає, що майбутні, не те, що Олаф Шольц, майбутні уряди Німеччини будуть змушені звертати і спиратися саме на цю концепцію для того, щоб і вибудовувати відносини з Росією і розбудовувати свої власні збройні сили. Ну, все нормально, все якби в контексті, тому що звіриний лік і кровавий оскал з кликами має бачити весь світ, я вважаю. Це абсолютно, якби, абсолютно правильний підхід. І це ж в стилі, от знаєте, як тільки, як його називають, Дімон Медведєв входить в Твіттер, чи де він там дописує, тим краще це спрацьовує на
розуміння того, з ким Захід має справу, так? І що треба зробити для того, щоб подолати цей психологічний бар'єр в 2% валового внутрішнього продукту на оборону. Я сподіваюся, що все це справді працює. Але в контексті того, про що ми з вами зараз говоримо, росіяни, не виключено, можуть готувати диверсії на заводі «Титан» в Криму, по суті справи, та, тому що це от буквально на вході в Крим, якщо говорити про деокупацію, і, на жаль, на Запорізькій атомній станції. Ну і ми з вами згадали про те, що, на жаль, масштабну катастрофу вони відкатали на Каховський ГЕС. На вашу думку, на сьогодні адекватна відповідь нормального світу, який залишається при тямі, та, з адекватним мисленням, адекватна відповідь на ці загрози, в принципі, можлива? Я думаю, так. І, власне кажучи, але вже зараз дуже треба дуже чітко і недвозначно формулювати до Росії фактично відповідь, яка станеться після того, якщо Росія знову здійснить ці диверсії. Бо, знаєте, от за всім підривом Каховської ГЕС, воно говорить про те, що вони фактично вже змирилися з втратою цих територій, які вони окупували. І, власне кажучи, можливо, навіть і мова йде про Крим, бо вони залишили Крим без води. І оскільки вони, коли відступають, а це ми бачили всюди, вони залишають випалену землю. І тому небезпека от диверсій на ЗАЕС, на заводі «Титан», вона є надзвичайно високою. І світ має приблизно так само жорстко сформулювати, нехай не публічно, свою відповідь і донести до Путіна, як це було із загрозою застосування тактичної ядерної зброї в Україні. Причому світ не тільки західний, власне кажучи, демократичний, а тут варто залучити і Китай, і Індію, бо, власне кажучи, знаєте, аварія на АЗС може торкнутися всіх. І всі ці країни мають дуже чітко і недвозначно донести до Путіна, що це неприпустимо. І наслідки будуть для Росії надзвичайно жорсткими. А так, знаєте, я згадав величезну катастрофу на індійському заводі в Індії, на заводі в Індії в місті Бхопал свого часу, коли після технологічної аварії багато індійців загинуло. Та? Вони просто помирали в зв'язку із цим викидом токсичних речовин в повітря. Але це цікава думка. Тобто ви вважаєте, що в цьому питанні приведення до тями російського диктатора Путіна Індія і навіть Китай можуть стати нашими союзниками, я так розумію? Я переконаний, ну, власне кажучи, є і заяви інших країн, наприклад, в Японії, про те, що Китай дуже чітко і недвозначно доніс до російського керівництва неприпустимість застосування тактичної ядерної зброї проти України. Власне кажучи, от вони це проговорювали і публічно, але в більш м'якій формі, і кажуть, в більш жорсткій формі вони донесли до Москви неприпустимість цього. І, власне кажучи, вони ж мають зробити це і щодо всіх інших об'єктів. До речі, от що стосується заводу «Титан», тут своє слово має сказати Туреччина, яка, скажімо так, допомагає росіянам обходити санкції і має, як би так не сталося, вони мають досить серйозний вплив на російську економіку і, знову ж таки, на російського диктатора. І президент Туреччини теж має дуже чітко і недвозначно донести до Путіна неприпустимість катастрофи на ЗАЕС і на заводі «Титан». Бо якщо там станеться катастрофа, переконаний, достанеться і Туреччині. Обхід санкцій Російською Федерацією – окрема і важлива тема, тому що, за даними розвідок, йдеться про те, що, наприклад, в ракетах «Калібр», якими росіяни обстрілюють Україну, до 40 видів комплектуючих, які надходять так чи інакше різними шляхами
з високотехнологічних країн, які приєдналися, в тому числі з тих, які приєдналися до санкцій. Але добре, що ви в цьому контексті згадали і Туреччину, яка до санкцій не приєдналася, але може суттєво постраждати. Давайте ми з вами зараз зробимо такий підсумок, власне кажучи. Ви бачили російського диктатора на екрані, та от з тих меседжів, які він намагався транслювати, які висновки ви для себе зробили, в якому він стані, так, що він планує, дивлячись на війну проти України? Він не впевнений. От він з певного часу виглядає розгубленим і невпевненим. Нехай там він щось говорить. Але от його вигляд говорить про те, що він, вочевидь, не знає, що робити. У нього немає плану Б, і, власне кажучи, можливо, він готовий воювати до останнього росіянина, але будемо сподіватися, що в самій Росії все ж таки, і судячи з розговорів еліт, які потрапляють час від часу в інформаційний простір, там не готові безкінечно миритися з російським диктатором. Ну, у нас сьогодні такий художній підхід до справи, так, і отже ще один сюжет для картини Олією «Розгублений російський диктатор» на екранах російського телебачення. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», з нами був на зв'язку. Олександре, дякую вам. Ми йдемо далі, шановні. Послухаємо зараз випуск новин і продовжимо розмови. У нас багато різних тем, про що насправді треба нам з вами домовитись, про що треба знати і на що потрібно відреагувати. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.